Всі види леопардових занесені в Червону книгу. Тож і для Харкова, і для України загалом нуар – це неабияке надбання. Сьогодні пантериня вже має свою особисту оселю і наглядача, який від нього майже не відходить. Постійно з ним знаходиться чоловік Валерій, тому що він ще маленький. Ми боїмося, коли він буде пригати, щоб він нічого собі не зламав. Тому він привикає до цього увагу, і коли хтось виходить, він постійно требує. Окрім надмірної уваги, пантеринятку, як і всі дітлахи, полюбляє гратися. До слова, найулюбленішою іграшкою нуара є павлине пір'я, яке йому приносять з сусіднього вольєру. Але вже зараз, навіть у грі, у пантериняти можна спостерігати повадки хижака. Дуже схожі на повадки звичайних кошек. Єдине, що у нього більше інстинкту вбивці. Тобто в грі він одразу старається лізти в область шиї, нападати ззаді. В общем, тільки відвернешся, і він вже підкрадується. Где-то уже в траве, так сказать, на тебя охотиться. Зараз малий важить 5 кілограмів, а ось доросла особина досягає 70. Вже у 2 роки можна замислюватися і над потомством, але працівники екопарку вже підшукують для нуара подружку. На даний момент ми йому подискуємо дівчинку, яка, сподіваємося, в течение місяця вже повинна бути у нас. Но ми хочемо показати повне разнообразие, які є леопарди, і дівчинка буде в стандартному цвіті, а мальчик у нас чорний. Поки ж нуар набирається сил та із задоволенням їсть м'ясо, на яке його нещодавно перевели після молочних сумішей. І певна річ пристосовується до життя на публіці. Тетяна Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.